зрозуміло, що під час війни працювати важко, але ж ми вже, Україна практично оговталась, і саме головне, що це другий фронт, це фронт працювати, це фронт платити податки і відповідно йти на оборону. В Закарпатті в цьому варіанті ми маємо таку ситуацію, що до нас звернулися, значить, всі, коли приїхали з тих місць, де йдуть це бойові дії, з ними були різнопланові роботи. Одні зверталися в службу зайнятості за пошуком роботи, але ж це довго практично. І таких у нас звернулося з тих місць станом на сьогодні 4800, які звернулися за послугами. Але ж головне, ми вважаємо те, котрих ми адаптували, котрі почали тут працювати, то значна частина людей, які приїхали, ми йшли до них спільно із владою і з роботодавцями, щоб минули цю систему оформлень, звернень і відразу йшли на роботу. Загалом на сьогодні працевлаштовано 1170 осіб, але це 300 з хвостиком тих, які отримали статус безробітного, що це вже прийшли сюди, шукали, ну, відповідні велися з ними роботи. І практично ми бачимо, що 800 – це тих, які при цих зустрічах, при цій роботі, я би назвав, не дуже формальній, бо є роботодавець, є людина, вона йому підходить, і таких є працевлаштовано. Багато це чи мало, це ми побачимо інше, але це є добре, бо люди працюють. Що я хочу сказати, що із тої цифри, яку я назвав, що їх звернулося майже 5 тисяч, 4800, держава, відповідно, дала підтримку тим працедавцям, які взяли людей на роботу, які прийшли з цих територій, де ведуться бойові дії. І з того дня, з якого вони їх прийняли, вони мали право, і хто звернувся, отримають на сьогодні по 6500 за 2 місяці підряд. На одну людину, якщо говорити, то це буде 13 тисяч. Так? Всього роботодавців, 172 роботодавці Закарпаття подали документи. Як це може бути паперовий, чи могли бути через Дію здебільшого, подали документи і отримали кошти на сьогодні для 413 осіб. Це станом на сьогодні. Що відбувається загалом на ринку, я вам скажу, що ми маємо надію, що і ті підприємства, які прийшли в Закарпаття, створені нові робочі місця, це я мова піде про релокованих підприємств. Зрозуміло, що там, де ведуться бойові дії, вести роботу не можна. І 322 такі підприємства вже на сьогодні зареєстровані в Закарпатті. Всього їх 422. Тобто інші в стадії переходу, переїзду. Хочу сказати, що 199 – це є IT-компанії. Ну, IT-шник, робоче місце його невелике, але ж податки вони сплачують тут. До кінця року ще по тій роботі планується створити близько 300 робочих місць на цих підприємствах. Налажена тісна співпраця, як з влади, тобто з громадами на місцях, нашими підрозділами в територіальних громадах і нами. Тобто все робиться для того, щоб кожен на сьогодні працював. Чітка позиція. І моя особисто державницька позиція керівника, ну, голови обласної військової адміністрації, кожен, хто є, має працювати, має робити щось для перемоги. Хто не може, це питання там інвалідів з дітьми. Тобто жити і призвикати до того, що нам дадуть, треба відходити. Тому робимо все для того, щоб сприяти їхньому працевлаштуванню, навіть так, щоб вони всі розуміли, що щось будуть робити для перемоги якнайшвидше.